Ми хочемо одразу розділити між вами сімейні обов'язки. Ми почали вже це робити за весільним столом і продовжуємо зараз. Саме тому кожному із вас вручається зараз справжній сімейний котел. Цей сімейний котел ви будете складати чесно зароблені кошти. Вибирайте, будь ласка, для того, щоб великою метлою в цей котел гроші загрібати. Вибирайте, будь ласка, місце на танцювальному майданчику, де вам зручно буде зберігати свій банк. А голосуйте, шановні, не скупіться на наших молодих, подивіться, які вони щасливі, які звабливі, але ж бідні поки що. Давайте їм трошки допоможемо. Чи сама будеш рахувати? Я. Чудово. А Сережа? Вона. Нехай считає дружина. А ти будеш тратити. Давай виберемо комусь із своїх родичів. Можеш віддати гроші. Хто бухгалтер? Хто бухгалтер у нас? Хто вміє рахувати гроші? Найкращий бухгалтер бабуся. Отож, в один куточок, а бабушка Оля рахує в другому. І ще раз давайте перевіримо, дорогі гості, наскільки кількість ваших проголосованих коштів збігається із якістю. Хто голосував за Сергія? Прошу ваші оплески. А хто за Надюшу? Належать тобі, але вони вирішили, що не твоя справа, тому що у вашій спільній сім'ї має коштами розпоряджатися жінка. Саме тому нашому нареченому вдалося зібрати, бабушку попросимо озвучити суму, 711 гривень. За 3 хвилини 711 гривень! Нічого собі зарплата! Вона своїми білесенькими ручками назвітала 1113. Отож, всі зароблені кошти відправляються туди, де вони і мають бути. А тепер, Сергійко, маєш показати, як треба на дружину дивитися так, щоб вона тобі гроші виділила на посиділки з друзями. Що треба робити? Треба пікати внимання, наскільки я зрозуміла.
свого дружнього життя. Жарти жартами, а весілля у нас гучне і розважне. Тому, дорогі гості,